Под обстрел попала. А в якому місці? Попасла. А як це було? Їхала на машині і вийшло так, що нас русські обстріляли. Ти з ким була в машині? Три мужчини і жінка. Це твої рідні були? Ні, мужчину ранила, двох мужчин осколками. Одного дуже сильно. І прийшлось мені сісти за руль і повезти в Бахмут. Боже, а як ти ухвалила таке рішення? Ну, тобто ти ще маленька. Просто треба була допомога срочно, щоб не потеряти, ну, попали. Там лежали міни в шахматному порядку. Там проїхати не так було. Ну, я як-то проїхала туди на машині. І потім далі йшов там труп, жінка лежав, і стовп. Я це теж проїхала. І потім поворот направо, нас обстріляли, мені ноги. Я нічого майже не могла зробити, машина заглохла, еле завела, і ми далі поїхали, але машина потім все одно заглохла з-за того, що акумулятор прострелила пуля. Але ти своїми простреленими ногами так їхала? Так. Да. Наскільки могла, ну, їхала. І мені це, звісно, нелегко вийшло, було дуже больно, але все ж таки хоч як-то. Я ж не бросила б далі під обстрілами.